високопосадовці США радять Україні зачекати з початком масштабного наступу на російські сили, доки вона не отримає останню партію американської зброї, а її війська не пройдуть відповідний вишкіл, пише Reuters. В адміністрації Байдена додали, що переговори США з Україною щодо будь-якого контрнаступу відбуваються у контексті гарантування того, щоб українці мали достатньо часу, щоб опанувати новітнє озброєння, надане американською стороною.